Затримано виконавців замаху на вбивство Олега Радковського. Про це повідомили в поліції. Заступника голови Одеської обласної ради намагалися вбити 23-річний житель Одеси і 27-річний житель Херсонської області. У результаті низки обшуків у них було вилучено 10 одиниць вогнепальної та 7 одиниць травматичної зброї, понад 600 патронів різного калібру, 17 засобів зв'язку, маски й комплекти одягу співробітників поліції, автомобільні держномери, а також понад 30 грамів наркотичної речовини. Згідно з висновками експертизи, знайдено нарізну зброю, калібр якої збігається з тим, який зловмисники використовували під час вчинення замаху на вбивство. Напад на Радковського було скоєно на Грецькій вулиці 4 жовтня. Злочинці замінили номерні знаки на автомобілі Kia на викрадені з іншого авто і, не виходячи з машини, зробили в бік постраждалого кілька пострілів з вогнепальної зброї, коли він виходив з ресторану, і зникли з місця події. За неофіційною інформацією, злочин було вчинено на ґрунті бізнес-конфлікту стосовно ринку автоперевезень в Одесі й області. Під час затримання та обшуку в їх помешканні було виявлено знаряддя злочину, це зброя, з якої були зроблені постріли в Радковського. Також виявлено багато спорядження предметів та оснастки, з допомогою яких і є обґрунтовані підстави вважати, що вони причетні також до низки злочинів кримінального характеру, що мали місце у нас в області та в інших областях України. Це замовний був напад зухвалий, мав на меті саме вбивство, а не залякування Радковського. Він не пов'язаний з його політичною діяльністю абсолютно. І я думаю, що незабаром ви також дізнаєтесь про замовників цього резонансного нападу.